збираєтесь на відпочинок у гори, то потрібно подбати про житло. Якщо ви не фанат кемпінгу, то у вас залишаються тільки два варіанти – це готель або приватна садиба. Якщо коштів на готель не вистачає, то залишається тільки останній варіант. Тож про переваги зеленого туризму сьогодні розкажемо вам. Перебування в сільській місцевості дає змогу міським жителям вивчити етнографічні особливості регіону, оздоровитися, напитися джерельної води та подихати чистим гірським повітрям. Туризмом вже займаються вже більше 10 років. У нас тут розвинутий зелений туризм. Багато людей построїли домики такі, ну, частні домики, щоб приймати туристів. Ну, зробили комфортно, знаєте, щоб було туалет, душ в кімнаті, всі умови, щоб були в хаті. Крім цього, в селах Закарпаття є чимало туристичних родзинок. До прикладу, в Пилипці – це гора Гемба. У нас є велика горка, на яку всі туристи піднімаються наверх, дивляться наші гори, Карпати. Люди, що займаються зеленим туризмом, для відпочивальників можуть організувати і розважальну програму. Ну, у нас менші ціни, набагато менший готель. Просто, що хтось любить такі комфорти. Там є всякі розваги. Просто, як кажуть, чисто зроблено для себе, для туристів. Так, щоб уютненько було. Єдине, на що бідкаються туристи – це погана дорога та сміття. А так, плюсів багато. Наприклад, свіжі продукти. Нам для того теж вигідно. Щоб, наприклад, десь якогось молочко продати, сметанку. Ну, а так, все нормально. На кількість туристів не скаржаться. Їх вистачає завжди. На даний час туристів є багато. Ну, приїжджає багато, маю в виду, на даний час. Ну, а так, наприклад, є місяці такі, що вже менше людей приїжджає. А так, липень, серпень, постійно туристи, так, відпочиваючі є багато. Є такі, що проходом йдуть, є такі, що по сайтах дивляться. Такий вид туризму дає сільським господарям та іншим ентузіастам організації відпочинку на селі великі можливості у розробці та реалізації цікавих програм для гостей.